Розпочалася 72-доба га дуба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник не припиняє наступальних дій у східній операційній зоні з метою встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей та утримання сухопутного коридору між зазначеними територіями та окупованим Кримом. На Волинському і Поліському напрямку ворог активних дій не проводив. У підрозділах Збройних сил Республіки Білорусь триває перевірка бойової готовності з сил реагування. На Сіверському напрямку ознак формування противником наступального групування не виявлено. В прикордонних районах України на територіях Брянської, Курської та Білгородської областей на позиціях та опорних пунктах отримується незначна кількість особового складу, озброєння та військової техніки. На Слобожанському напрямку противник активних дій не проводив. Продовжує обстріли з реактивної та ствольної артилерії, житлових кварталів та передмістя Харкова. Ворог продовжує здійснювати нарощування системи протиповітряної оборони, матеріально-технічного забезпечення та вогневого ураження. Проводить перегрупування та відновлення боєздатності підрозділів. На базі Купінської міської лікарні, в облаштованому окупантами шпиталі, за наявною інформацією перебуває до 300 поранених. З метою уточнення позицій наших військ та напрямків подальшого просування. Ворог здійснює повітряну розвідку. На Донецькому і Таврійському напрямку противник продовжує вести активні бойові дії. На Лиманському напрямку здійснює обстріли позицій наших військ. На Попаснянському напрямку основні зусилля зосередив встановленні повного контролю над населеним пунктом Попасна та відновленні наступу на населені пункти Лиман та Сіверськ. В місті Маріуполі продовжує блокування підрозділів сил оборони в районі Азовсталі. В окремих районах за підтримки авіації поновив штурмові дії з метою взяття під контроль території заводу. На Сєвєродонецькому, Авдіївському, Корахівському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних бойових дій не вів, здійснював вогневий вплив з метою сковування дій наших військ та знищення артилерійських підрозділів. На Південно-Бузькому напрямку противник активних бойових дій не проводив, отримував зайняті рубежі, посилював системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Обстрілював позиції наших військ. На півночі Херсонщини-Миколаївщини ворог здійснює обстріл населених пунктів, які залишив. Відмічено ведення противником повітряної розвідки в районах населених пунктів Олександрівка, Сергіївка Володимирівка. За попередню добу підрозділом протиповітряної оборони, повітряних сил та сухопутних військ було уражено 15 повітряних цілей, 14 безпілотних літальних апаратів типу Орлан та один літак. На території Донецької та Луганської областей захисниками та захисницями України за минулу добу відбито 11 атак ворога, знищено 8 танків, 11 одиниць бойової броньованої техніки та 5 одиниць автомобільної техніки противника. Віримо у Збройні сили України разом до перемоги. Слава Україні!